Вавилонська вежа. Будівництво башти випереджає графік. Люди зробили всю цеглу власними руками. Будуючи, вони кладуть їх одну на іншу і скріпляють земляною смолою. Це найвеличніша пам'ятка, яку будь-коли бачив світ. Це досягнення об'єднає наш народ і не дозволить людям розсіятися поверхнею всієї землі. І кожен, хто прийде до краю Шинеарського, упаде на коліна від страху перед тим, чого ми досягли. Усі, хто побачить башту, визнає нашу велич. Ми можемо все! Ці люди намагаються побудувати башту аж до небес? Цікаво, що зробить Бог? की पोजीशन पे खेलना चाहिए। बहुत बढ़िया क्रिस, अगर वैली व्यू के सारे खिलाड़ी तुम्हारे जितने अच्छे हैं, तो मुझे टीम में शामिल होने के लिए दुगनी तैयारी करनी होगी। अब मेरी बारी। Так, як скажеш, Вір. Джой, як ми можемо злагоджено грати, коли не розуміємо жодного його слова? Напевне, йому зараз важко. Адже його сім'я приїхала сюди з самої Індії. Він перейшов до нової школи, ще нікого у ній не знає і не володіє нашою мовою. Крис, Джой, дико! Мен тумен мера сабсе ача шорт дикатаа хун! Що він сказав? Може бути що завгодно. Аго, Віре, ми збираємося підпалити наші шорти і стрибнути до басейну животом донизу. Ти з нами? Крісе, це грубо. Та ну, він же мене не розуміє. Є, ая! Оце так! Чудовий удар, Віре! Крис, сорі, мене з ярд келі бот зота лат марі. Чинта мат каро, ме бол ко ле ата хун. Ме бі вапас ата хун, фір хам тумарі бачі ві ранніті декхенге. Усе, досить, нехай Робік перекладає нам. Ти ж казав, що Робік увесь день робитиме оновлення і діагностику. Робіку, давай знову тебе ввімкнемо. Нам треба перекладач. Крісе, ти відміниш усі його оновлення? Вір говорить на хінді, Джой. Цій мові понад 1000 років. Гадаю, Робік зможе перекласти і без останніх оновлень усі потрібні нам фрази. О, привіт, Крісе, привіт, Джой. Крісе, здається, ти перервав моє оновлення до його завершення. Так, це так, могло? Не думай про погане. Просто вімкни свій перекладацький модуль і ходімо з нами. Буенос діос, Крістофер і Джой. Будемо очість з тобою. Що сталося, Робіку? Repeat after me. Tom, would you like to buy 4 apples and a canoe? Схоже, всі мої мовні файли змішалися через перерване оновлення. Чудово, ти геній. Тепер ми маємо двох, кого не розуміємо. Просто якась організація об'єднаних націй. Дозвольте мені запустити сканування системи у фоновому режимі. Це має впорядкувати всі переклади в моїй книговні. Устислі терміни. Уен, лек бінер бродет по п'яну. О, ні. Що ж нам тепер робити? Це жахливо. І чому Вір не може говорити нашою мовою? Суперкніга! Це не пане момент, де пар Вір може ашарик супербол. Я перенесу вас у ті часи, коли Бог створив на землі багато мов.
принесли щепіску. Ось сюди. Давай. Зліжую і скріпляю все земляною смолою. Чимніше. Ого, що тут відбувається? Молодець. Робіку потрібен інфоскан. Здається, суперкнига перекинула нас до Шинеарського краю. Період приблизно... Давай українською, Робіку! Оце так! Неймовірно! Що це? Мої файли визначають, що це стародавня будова, так звана Вавилонська башта. Її збудували люди, щоб прославити себе і свої здібності. Друзі, пригніться! Допоможи йому так. Добре, Жуша. Робіку, покажи нам верхівку башти. Я нічого не бачу з цього ракурсу. Проблема, що я де ту меми з тефавдиком нас. Пробачте. Оу, згадав. Моє останнє оновлення дозволить нам побачити верхівку башти. Немає проблем. Що це, Робіку? Це аеродинамічний об'єктив із можливістю передачі зображень в реальному часі. Продовження серії дивіться в мобільному застосунку «Біблія від суперкниги».